Привіт, бігові друзі! Вирішив записати невеличке відео після фінського марафону. Значить, сьогодні пробіг. Час, не знаю, розрядився годинник, десь на 35-му кілометрі, там, в принципі, вже було все зрозуміло. Десь брудний час, десь 4.04, коли перетинав чистий, може 4.02, десь так приблизно. Я був в четвертому секторі з 12. Біглося нормально, він гірський трохи, там є підйоми, звичайно, спуски, але я би не сказав, що він більш гірський, ніж київський. Можливо, інша специфіка, тобто більше трошки затяжних підйомів, але нема такого, скажімо так, більш крутого, як у нас там Глибочиська, Січових стрільців в кінці, тобто такого нема, тобто так більш-менш можна бігти. Не на час, звичайно, але бігти можна, тобто трошки переоцінено, що він прям такий, що от всіх косить, не знаю. Мене трохи скосив, в принципі, я ж, це в мене ще 11-й марафон уже, 4 я біг пейсмейкером, значить це 7-й я біг на час, але, це найгірший час виходить з цих 7-ми, виходить, що пробіг, 4.02, тобто, що зробиш, тобто, все-таки я більше провинна на тому, що я не готовий, звичайно. Тобто не готовий бігти на час, скажімо, не готовий, можливо, бігти на таку кількість, тому що в цьому році вже ж 5-й марафон, мабуть, плюс ще 50-ка була. І з них тільки 2 пейсмейкером, а інші, ти ж намагаєшся бігти на час, але ти ж не виходить весь час. Треба бігати двічі на рік там максимум, або один раз на рік, не більше. Багато українців, в принципі, тут нас навіть в п'ятницю їхало вже там пів цього літака. Скільки видно, що бігуни по ним. Тут декілька людей зустрів. Чимало, в принципі. Поговорили трохи. Нормально люди пробігли там, звичайно. Це не рекордний марафон. Зараз оце піднявся на якийсь схил, якась гора, не знаю, називається щось ліковіта, щось таке. Вроді якби найвища гора тут, кажуть. Не знаю, чи правда, піднімався по сходах, тут, в принципі, десь, кажуть, фунікулер є, я його там не бачив. Ходить можу, в принципі, все нормально. Живий, здоровий, добіг, все чудово. Людей написали там до 20 тисяч, в принципі, враховуючи цих, що бігли, типу пауервокінг, я не знаю, що це таке, пішки йди чи що, може з палками, не знаю. В принципі, я фінішував 4.04, я думав, мене обганяли, якби по дистанції нормально обганяли, я так переживав, думав, останній, куди останній, тобто, ще я пішов десь в 6.40, і то люди так фінішували плотненько, написав декілька відео, там прямо, що фініш це там скільки 5:30, 6:30 записав. Люди біжать і біжать, фінішують і фінішують. Тут, по-моєму, час, я не знаю, фінішне щось, значить, 1:08, щось таке. Тут, в принципі, багато таких, що вроді, люди наче підготовлені там в футболках з усіх інших марафонів, все вже фінського марафону із минулого року, із 15-го, 14-го. Люди реально бігають, але не знаю, подивлюся потім результати. Таке, в принципі, цікаво. Думаю, в принципі, і до цього думав ще колись сюди приїхати. Думаю, що таки приїду сюди. Скоріше за все, на цей же марафон. Не знаю, чи наступного році навряд чи вийде, бо, в принципі, там впроти київський. Київський перенесли на 25 жовтня виходить, а цей другу неділю листопада, як правило, тому це, скоріш за все, буде через 2 тижні, тому не хочу бігти 2 підряд знову. Може колись там наступно, через рік, там, через 2, там колись пробіжу. Бігти можна, я раджу, в принципі, така організація нормальна, так все більш-менш. Фінішної футболки нема, тільки медаль, стартову футболку дали, якщо ти зареєстрований в цьому. Тут така система реєстрації, для Євросоюзу 30 євро, а
А для всіх інших, типа, можна докупити там футболку, там якусь картку на знижку в транспорт, щось таке, там вже 100 євро. Тобто українцям 100 євро вибору нема. Але за це дали футболку, там, картку. Це на транспорт. Ну, правда, дали вже, коли я туди приїхав на експо, там половина мені, воно вже не треба. От, тому таке сувеніри є. Ну, експо нормальне, ну, багато марок, всіх всяких брендів. Ну, всі фактично. Сувенірів так не дуже багато, якщо чесно, там втридорога, ну там лімітована кількість, там прям от, все. Але дають там багато чого їсти, пити, там прям на експо можна. Я тричі прогуляв, потім експо десь півгодини займаю прогулятися. Ну так, їв і пив там, коротше, таке. Тут не було що робити. Ну, в принципі, раджу, якщо кажуть, я приїхав МАУ. Але люди кажуть, що Візер вже літає, навіть ще й краще. Тобто в суботу сюди, а назад там чи вівторок щось таке. Бо в принципі я купляв рік тому, то там тільки мало було. В п'ятницю сюди, вівторок назад, але за цей рік вони ж перенесли, все відмінили вівторок, значить, типа, зробили понеділок і середу. Тобто, ну, вибирає, бо понеділок і середу. От, ну, таке, тобто, в принципі, вже виходить, що можна добиратись більш-менш бюджетно. Вроді, хтось мені казав, що вроді 100 доларів візаєр, це недавно прям. Тобто, в принципі, ну, мало я ще дешевше, там, десь 80 євро прийшло. Ну, в принципі, тобто, терпимо, по грошах, в принципі, можна їхати. Тобто, ну, якщо когось цікавить, то, як кажуть, беріть на замітку. Ну, єдине, що він, якби, друга неділя листопада, то... Тут у нас вже сезон закінчується, і тому, скажімо так, не кожному він підходить, як осінній на результат один з двох чи один з одного на рік. Тому, так. Ну, колись пробігти можна, вам раджу, я обов'язково ще пробіжу. От, ну, так, дивитися, якщо є питання, то ставте, буду відповідати, що можу, що дізнався тут за декілька днів, не сильно тут гуляв, якщо чесно, ну, щось так собі бачив. Ну, все, дякую за побажання удачі. Був конкурс по вгадуванню мого фінішного часу, ну, по-моєму, я так по пам'яті ж не пам'ятаю всіх, ну, по-моєму, вгадав Роман Браковий, він написав, по-моєму, 4.02 з копійками, ну, от, мене, скоріш за все, так воно і буде, 4.02 з копійками. От. Ну, сувенірів, якщо чесно, ну, ще впритик, тобто, ну, чашка з афінського марафону офіційно. От, в принципі, тут офіційних товарів не дуже багато, там, це чашка, там, якась термокружка, там, таке, там, футболки я ж не можу купити, бо номера, ну, розмір, я ж не знаю, хто вгадає. От. Ну, таке, фініш був, до речі, на стадіоні Панатінаїкас, ну, він такий легкоатлетичний, типа, ну, якщо я можна назвати, ну, я маю на увазі, що там футбольного поля нема всередині, таке продовувати. Може, видно за, не знаю, за мною видно, там, в принципі, таке, вроді, трибуну одну видно. Вон там, десь, да, вон. Якщо знати, що це він, то можна, в принципі, побачити. От, фінішували там. Стартували в містечку марафону, типу це село, мабуть, якесь. Ну, я не знаю, там ми були якби там теж на стадіоні старт, там якісь дороги, нас привезли автобусами з Афін. Тут безкоштовні автобуси, там 6 точок збору з самого ранку. Ну, приходиш, довезли десь хвилин за 45. Це виходить, що ну, там 41-42 кілометри десь їхали. Ну, таке привезли, ми там, типу, здали речі, повантажили вони на мінівени, на вантажівки, там, як, по номерах, і привезли сюди, до старту. Ну, і ми вже після фінішу вже приїхали, там, забрали речі, ну, все нормально, тут проблем нема. Фінішний пакет такий, ну, не дуже великий, там, дали пляшку води, пляшку ізотоніка, якийсь батончик. Цукерку шоколадну, такий банан я взяв, таке, коротше, ерунда. По ходу дистанції, ну, було, кожні 2,5 кілометри була вода, була мочалки, ізотонік, так, ну, не на всіх пунктах, ну, був, кока-кола, ну, я один раз взяв, розбавлено, наче, банани один раз взяв, він такий, що з тих, що або зелений, або його треба смажити, ну, щось якесь, ну, такий банан, як у нас в Україні продають, тобто їсти його не можна, я його виплюну.
Вот, тому я, в принципі, так нічого не їв, там цей ізотонік пив один раз, ну, в принципі, без їжі фактично. Хоча планував, гель дали, там якийсь маленький, там, не знаю, 10 грам чи на 20-му кілометрі. Ну, в принципі, кожні 2,5 кілометри обливався, там трохи пив, тому що, в принципі, так, ну, спекотно. На старті 19, на фініш, там, не знаю, 21 обіцяли, там дощ, гроза. Ну, грози не було, дощ пішов прямо от зразу ж після старту пішов дощ. В принципі, намочив, ну, там потім він так трошки припинився, потім знову пару раз спускався, ну, таке. В принципі, ноги мокрі, але там, ну, як вийшло, там, прямо так, що не скажу, що правильно. Вот, ну, таке, тобто, кому цікаво, то дивіться його, цей марафон. Це вже був 37-й. Тут, до речі, зробили ще десятку. Вчора була десятка ввечері, 5 вечора. І п'ятірку. П'ятірку прямо в Афінах сьогодні. От. Ну, старт в Афінах, фініш в Афінах. Десятка так само вчора, а п'ятірка зранку. Ну, кажуть, що там до 50 до 60 тисяч чого взяло участь, ну там вже дитячі якісь забіги, не знаю. На марафоні 20 тисяч писали. Не знаю, подивимося, скільки фінішерів. Вони там лякали, що типу, хто стартує не свого блоку, просто старт був до кожного блоку, ну, по пістолетам. Тому вони писали, хто стартане не свого блоку, типу, автоматичний дисквал, і, ну і тебе в фінішному протоколі не буде. Типу, ну, не знаю, як це. Чи правда це, чи ні. Ну. Ну, як подивимося, треба ж знати когось, хто це зробив, але так би людей багато було, ну, реально там всі. Ну, контроль не дуже великий, якби, ну, там, да, пускають, але, ну, реально можна перелізти через той забор, той рекламний, там, або пройти потім між ними, між тими волонтерами, вони нічого, ні слова, ні під слова, якась 20% людей йшло вперед, коротше, або прилазило, де всі стартували не своїх. Ну, подивимося, скільки там. По ідеї, що треба, має бути менше фінішерів, значить, ну, не знаю, глянемо. От, ну, все, дякую всім за побажання удачі, за увагу, ну, все добре.